шановні добродії! Вітання всім, хто сьогодні присутній в цій залі. Ми різні, і в цьому наше багатство. Ми разом, і в цьому наша сила. Саме під таким гаслом проходить наш сьогоднішній конкурс. Самих активних, ідейних, авторитетних, креативних, самих найкращих. Вітаю вас на щорічному міському фестивалі «Лідер-2014». Майбутнє України за поколінням, що нині в школі опановує уроки життя. Майбутнє за вами, за справжніми лідерами, які завжди попереду. Ви вольові, здатні долати перешкоди на шляху до мети. Терплячі, надійні, рішучі. Ви вимогливі до себе та до інших. Ви надихаєте, створюєте, будуєте, заохочуєте. Ви є прикладом для своїх однолітків. Тож нам час познайомитись з нашими лідерами. Зустрічаємо! Не будет. Потому что каждый из нас уже состоялся как лидер своей организации. И поэтому я хочу пожелать всем удачи! В школе линии мы завжди зеврите. И в ДПЭТе ради сложивем. Знания дае нам краща школа в свете. Що перспективою мы звем. Унизилися майже і в разі сміхи у майбутнє зле. Умію все на щастя для дитини, від смерзання і підемо вперед. Учитель, учитель, ми є вільні, під час уроки вільний час. Спою ми славим рідну перспективу, перспективу.
Шевченко, королева наук гімназії, координатор Центру освіти. Активісти нашого центру допомагають вчителям в організації навчальних конкурсів, предметних тижнів, заохочують учнів до участі в олімпіадах. Наприкінці кожного семестру ми оприлюднюємо рейтинги успішності з метою заохочення гімназистів до навчання. Команда гімназії – активна учасниця конкурсу «Ерудит». Ми переконані, що майбутнє – за освіченою та інтелігентною молоддю. Я Третяк Аліна, координатор Центру дозвілля. Наша команда відповідає за організацію та проведення різноманітних розважальних позаурочних заходів у гімназії. Останнім з таких було святкування Нового року, де традиційно проходить конкурс танцю «Клас-танц». Також гімназисти беруть активну участь у міських та обласних конкурсах дитячої творчості. Ми нерідко здобуваємо переможні призові місця і дуже цьому радіємо. А навіть якщо трапляються невдачі, то це не стає перешкодою. Ми долаємо труднощі та здобуваємо нові вершини. Ми дуже прагнемо, щоб життя гімназистів було цікавим та яскравим. Я Орина Романько, координатор руху «Милосердя». Активісти центру постійно організовують благодійні ярмарки для допомоги дітям з обмеженими можливостями та безпритульним тваринам. Ми щиро віримо в те, що саме доброта врятує світ. Я Федусов Сергій, координатор центру «Олімпія». Активісти нашого центру заохочують гімназистів вести здоровий спосіб життя. З цією метою проводиться багато спортивних змагань, найулюбленіше з яких – мама, тато, я, спортивна сім'я. Ми прагнемо, щоб українці стали найздоровішою нацією. Я Брижата Ольга, координатор Центру дитячої комунікації. Ми висвітлюємо гімназійні новини за допомогою випусків газети «Лесені спадкоємці», також за допомогою випусків радіопередач та інших засобів розповсюдження інформації. А Єлизавета Супрун здійснює координацію роботи всіх центрів. Я намагаюся створити сприятливу атмосферу для творчості та роботи одночасно. Я поступово йшла до своєї мети та розпочала з діяльності лідера класу. Та впродовж 3 років готувала себе до заняття лідера гімназії. Я займаю активну життєву позицію та вважаємо, що більшість неправильних кроків ми робимо стоячи на місці. Якщо можна щось довести справою, то на це не потрібно витрачати слова. Цього принципу дотримується вся наша команда, і це допомагає нам рухатись вперед. Доброго дня, шановні друзі, президент шкільного творчого об'єднання «Молоді розвитку» Жовтоводської середньої загальноосвітньої з профільними класами номер 5. Я живу та працюю за такими переконаннями, як я лідер, і я відповідаю за кожен вчинок своїх підлеглих. Я зобов'язана бути в курсі всіх подій, які проходять в класі та в школі. Я вихована, працьовита, толерантна. В першу чергу я раджу, потім контролюю. Я завжди посміхаюся, я дарую дуже гарний настрій своїм друзям та товаришам. Але насамперед я дуже звичайна дівчина, якої свої захоплення та уподобання. Разом із своєю командою займаюсь волонтерською діяльністю в складі гуртка «Нащадки». Вивчаємо матеріали минулого та проводимо експозиції, екскурсії шкільного історичного музею, в якому я є екскурсоводом. Я є учасником військово-патріотичної гри «Зірниця». Активно приймаю участь в класних міських шкільних святах та заходах. Допомагаю в організації та проведенні шкільних спортивних змагань. Займаюся декоративно-прикладним мистецтвом та дуже люблю танцювати. Thank you.
класів літер комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи номер 3 з профільними класами імені Миколи Островського. Для мене школа ніби дім. Усі мене тут знають, розуміють. Завжди підтримку я знаходжу в ній. Лиш тут такими люди бути вміють. Кожна дитина – це всесвіт. Потрібно тільки відкрити його. Саме з таким девізом наша учнівська організація «ШОК» впевнено крокує до своєї мети, до перемоги. А моя задача, насамперед, як лідера активу, не лише досягти успіху на нашому шляху, а головне – дати можливість кожному учню нашої рідної домівки відчути, показати, представити себе, розкрити свій лідерський потенціал, свої можливості, проявити себе у всьому, бути активним учасником як у житті, так і у навчанні, бути лідером у змаганні у шкільному житті, в танцях, піснях та творчих справах. Учнівське самоврядування в нашій школі – це спосіб організації життя учнівського колективу. Воно сприяє виробленню в учнів почуття господаря школи, господаря класу, вміння співпрацювати на принципах партнерства, демократизму. Наше учнівське самоврядування здійснюється через роботу шкільного об'єднання класів. Це об'єднання не лише дітей, підлітків, але й дорослих для виконання корисних, творчих та добрих справ. Кожен лідер класу є активним учасником у житті школи. Він намагається нести відповідальність не лише за себе, але й за інших, за свою команду. Намагається кожного підтримати, порадити, допомогти, спонукає до дії. Всі квіти повинні рости, тому саме від нас залежить майбутнє кожного. В основі нашої діяльності ми користуємося таким принципом – пропонуй, організовуй, виконуй. Як лідер школи я маю бути впевненою у собі, у своїй роботі, у своїх вчинках, у досягненнях, перемогах. Активно проводити своє дозвілля та залучати до спільної корисної співпраці усіх дітей школи. Я намагаюся бути прикладом для інших. Тому спільна мета нашого активу, перш за все, об'єднатися в єдину, сильну команду. Задля досягнення. Посмотри на наші удивителі. Это наше небо, наша родина. Во вселенной любви посторонние. Макулатура і інші питання у радників праці важливі завдання. Є рада в ліцеї, що спортсменів готує, здоров'я гартує, змагання влаштує. А ось омбудсменів рада цікава, відстоює чесне учнівське право. Щодо коли, ман, олімпіади, на совісті це наукової ради. Концерти, спектаклі і творчі натури – все входить до відомства Ради культури. Ah!
розвиваючись. Ліцейське життя для нас незабутнє. Щасливо ми дивимося у майбутнє. Світогляд будуємо свій без прикрас. Досягнемо мети. Запевняємо вас. І нас кличуть вперед, ці сміливо. Крила розправити є час. Нам будувати майбутнє держави. Та ста країни залежить від нас. Хай на шагу будуть ще перемоги. Та не зупинять нас часу вітри. Віру не втратимо, рук не опустимо. Будемо впевненості до мети. То якщо не ми, творчі і активні. То якщо не ми, розумні, креативні. То якщо не ми, майбутнє України. То якщо не ми, добрый день, мои друзья! Влад Сыса зовут меня. Без смущения и наград вас приветствовать я рад. Человек я неплохой, хорошо учусь я в школе и посуду дома мою. Я люблю играть в футбол. Сейчас вы скажете, постой, а что ты хочешь? Что умеешь? Что производишь? Или хлеб ты сеешь? Я вам отвечу, господа, что я учусь еще пока. И мне учиться интересно, и долг исполню свой я честно. Ведь каждый здесь рожден для счастья, чтобы устоять ветрам, ненастьям. Нам надо верить и мечтать, и здесь, конечно, побеждать. Как горят глаза этих девушек, когда они видят Влада. Да, господа, не так часто можно встретить такого умного, целеустремленного, спортивного, креативного, инициативного парня. Зажигать, чтобы горело ясно. Зажигать, чтобы не погасло. Який вирує день у день, який наповнений особистостями. Це цілий світ, світ людей, почуттів, емоцій, яскравий та неймовірний. Але десь глибоко в душі криється бажання бути першим, найкращим, найсильнішим, найрозумнішим. Власне кажучи, лідером. Хоч весь світ ти обійди, краще, Іри, не знайти. На всіх уроках в школі про все на світі знає. Гарними малюнками вас усіх вітає. Нам усім є прикладом і всіх нас поважає. І яскравим танцем вас усіх вітає. Якщо сама не підведу, друзів більше я знайду. І єднає дружба всіх, і лунає пісня і сміх. Моя мета – зробити кращу Україну, батьківщиноньку мою єдину. Я лідер, і я знаю, за мною майбуття, і поштовх для кращого дитячого життя. Хай квітує Україна і сіяє, адже гарну молодь вона має. Як перлина, що єдина на весь світ, сяє Україна і міцніє рік. Залучення молоді до активної участі у житті школи, організація інтелектуальних програм та ігор, співпраця з студентськими радами міста Жовтих Вод.
походи до історичних музеїв. Гуманітарна гімназія. Тема проєкту «Школа прав дитини». Ми поставили перед собою завдання донести до дітей їхні права. Для початку ми організували свій план дій. Це організація виховних годин, випуски інформаційних передач на радіо. У гімназії вже проводяться такі проекти. На радіо ми завжди проводимо тематичні виховні години. Також ми організуємо виховні години з приводу школи прав дитини. Створення пізнавальних стендів. Ми будемо намагатися організовувати такі стенди, які будуть легкодоступними для молодших класів та зрозумілими для старших класів. Створення тематичних роликів. На сайті гімназії ми завжди організовуємо відеоролики з різних тематичних годин. Саме для школи прав дитини ми також будемо організовувати такі ролики. Онлайн-підтримка омбудсменів на сайті. В гімназії створений сайт омбудсменів, на який кожна дитина зможе підійти, задати своє питання та кваліфіковані люди зможуть дати відповіді на ці питання. Ми також будемо на виховних годинах залучати юристів для фахівців та фахівців, які будуть надавати підтримку для людей. Наші очікувані результати. Ми вважаємо, що після цього проєкту учні будуть інформованими у правовій сфері. Також учні зможуть відстоювати свої права та вміти знаходити вихід зі складних правових ситуацій. У нашим завданням є громадський збір коштів для ветеранів. Зайняти ветеранів списком, які потребують допомоги, знайти їх. План дій. Запрошувати ветеранів на свята та шкільні заходи. Кожні дві неділі відвідувати ветеранів. Організувати благодійний збір коштів для допомоги недієспособним ветеранам. У нашій школі є волонтерський загін по наданню допомоги ветеранам Великої Вітчизняної війни та бойових дій. Ми безпосередньо допомагаємо їм, запрошуємо та піклуємося про наших ветеранів. Очікуємо результат. Молоде покоління повинно навчатися в них, їхньому досвіду, пам'ятати про них, зустрічатися з ними, спілкуватися. Це потрібно живим. Ветерани живуть поруч, ми не повинні про них забувати. Творча генерація. Не дарма нам дісталася саме ця тема, тому що наша школа проводить ряд діяльності на спрямування розвитку особистості в творчому напрямку. На базі нашої школи проводилися ряд заходів, які допомагають розвивати людину як творчу особистість. А саме, конкурс спортивного танцю, конкурс бального танцю, гра зірниця, конкурс малюнків, концерт до Дня інваліда від серця до серця, конкурс пісні року та інші. Завдання – підвищити суспільний розвиток населення у творчій діяльності, заклик молоді до активних дій у творчому напрямку. План дій – збільшити кількість заходів, спрямованих на розвиток особистостей, залучення більшої кількості дітей та пропаганда творчого шляху. Очікувані результати. Ми очікуємо випустити творчих особистостей, які в майбутньому можуть досягти значних успіхів. Адже саме креативні і творчі люди здатні до нових ідей, які зможуть розвинути нашу країну і вивести її на новий рівень. Тема нашого проєкту «Я – майбутнє України». По-перше, хотілося б сказати, що мета нашого проєкту – це розкрити тему проєкту у громадянському напрямку. Також я думаю, що потрібно залучити всіх до занять мовною діяльністю якоюсь, там, танцями, спортом, розвивати себе духовно, морально, підтримувати себе у спортивній формі. Завдання ліцею – це вивчити такого учня, який би зміг себе організувати у подальшому житті. Тобто, він розумів, що він конкретно хоче, куди він конкретно хоче поступити, що він планує робити далі. І з цього малого можна зробити конкретний майбутнє України. Також я хочу сказати, що ми повинні бути патріотами і кожного привчати до цього. Ми майбутнє України, хто якщо не ми? Ми повинні підняти нашу країну з колін. Також хотілося б сказати, що ми єдина команда, і лише від нас залежить, якою Україна буде. Україна – наша єдина домівка, і лише ми творимо її майбутнє. Тема нашого проєкту – історія мого міста. Завдання – зберегти пам'ять про минуле нашого краю.
та наших предків. План дій – проводження тематичних виховних годин, організація походів у міський музей та в пам'ятні місця нашого міста, організація конкурсу «Малюки». Пам'ятаємо минуле, будуємо майбутнє. До речі, цей конкурс у нас організовується в школі. Очікувані результати. Учні нашої школи пам'ятають своїх предків. Але ми гадаємо, що наші дії збережуть їхню пам'ять іще довше. Дякую за увагу. Нам дісталася тема «Ми за чисту планету». І це справді так, наша школа за чисту планету, за зелене середовище. Особисто я приймала в тому році участь в екологічному форумі на захист природи нашого міста. І мені дісталася така тема, як стан водойм у нашому місті. І за дослідженнями це були не дуже задовільний стан. Отже, наша школа і завданнями цієї програми є заохотити громаду школи та міста берегти природу, допомагати розкривати її красу, підвищити екологічний стан міста, також допомогти нашому місту підтримати позитивний стан екології, а не такий, як зараз, і підняти ці цифри. План дії. Ми з моїми помічниками подумали за це, і ми якби хотіли зібрати відомості про стан екології на даний момент і далі вже приймати рішучі дії. Тобто проводити шкільні та міські толоки, заохочувати до очищування навколишнього середовища, це озеленення нашого міста, підвищити екологічний стан міста і в цілому потім в подальшому України. Так воно і є, тому що наша школа приймає активну участь в озелененні міста. Це є висаджування дерев на території нашого міста, на території школи. Також хотілося б зібрати групу людей, які будуть контролювати екологічний стан міста. Також проводити більше таких екологічних форумів щодо стану екології в місті. Тож, очікувані наші результати – це поліпшення, покращення екологічного стану міста та в цілому країні в подальшому. Хто, як не ми, будемо слідкувати за цим екологією і станом. Дякую за увагу. Учасники конкурсу – активісти шкільних учнівських органів самоврядування. Наші шановні наставники – журі. Я, Кирилов Андрій, президент Республіки «Перспектива», хочу скористатися трибуною лідера та переконати вас, шановні присутні, в необхідності формування та розвитку сталого суспільства через органи учнівського самоврядування. Можливо, ви не знаєте, що таке сталий або стійкий розвиток, чому він важливий для кожного з нас, які кроки можна здійснити для його забезпечення. Я спробую дати вам відповіді на ці та інші запитання. Сталим розвитком називають такий підхід до життя, коли інтереси суспільства спрямовані на задоволення потреб не лише нинішніх мешканців планети Земля, а й наступних поколінь. Виникла номерчість перспектива активом учнівського самоврядування був розроблений та успішно впроваджений проект «Учні перспективи». Тож, хто такий лідер? Людина, яка готова повести за собою натовп? Людина, яка перша кидається на барикади? Чи можливо та, яка ще в дитинстві у однолітків відвоювала іграшки? З часом поняття лідерства трансформувалося. Але ще китайський філософ Лао Цзи говорив, лідер діє найкращим чином тоді, коли люди ледве усвідомлюють, що він існує. Коли робота буде виконана, мета досягнена, всі вони скажуть, ми це зробили самі. Я вважаю, що саме таким повинен бути справжній лідер. Він не намагається командувати, вчити, але володіє таким набором якостей, необхідним для того, щоб взяти на себе відповідальність за важливі справи та за інших людей. Я переконана, що дітям, якщо вони прагнуть стати активними у житті, вони мають займати активну життєву позицію, вчитися згуртовувати навколо себе, не боятися труднощів та працювати єдиною командою. Саме для цього, на мою думку, і створене шкільне самоврядування. Я набула необхідного досвіду завдяки активній участі у житті і гімназії. Готуючись до предвиборчої кампанії, я зважено підійшла до складання своєї програми. Хотілося не давати пустих обіцянок, але ж і в ту чергу привернути увагу виборців цікавою ідеєю. Серед того, що ми вже зробили.
влаштували благодійні ярмарки, кошти з яких були віддані дітям з обмеженими можливостями та ветеринарними лікарнями. Прикрасили стіни гімназії творчими фото нашого міста та природи, зробленими учнями. На сайті гімназії створили сторінку офіцменів, куди гімназисти можуть анонімно звернутися за психологічною та правовою підтримкою. В гімназії постійно проводяться змагання з футболу, легкої атлетики, волейболу. Впродовж 3 років активно працює радіогімназія. Її рубрики різноманітні, такі як гороскопи, тематичні передачі «Світ моїх захоплень», «Поздоровлення з днем народження». А цього року ми розпочали співпрацю з міським радіо. Уже є декілька випусків, наприклад, до Дня вчителя, з нагоди 95-ї річниці від дня народження Василя Сухомлинського до Міжнародного дня музики. Наряду з цим ми не забуваємо поповнювати наш сайт відеороликів. Цього року гімназія стала переможцем всеукраїнського конкурсу «Відкритий світ». Отже, ми виконали багато роботи та не збираємося зупинятися на досягненнях. Ми підтримуємо думку, що життя задихається без мети. Тож у майбутньому ми збираємося створити масу проєктів та реалізувати їх. Як ти знаєш шкільного самоврядування в школі? Вже 2-й рік. На початку своєї діяльності я поставила собі за мету створити в закладі дуже дружній, творчий, потужний колектив учнівської мови. В тісній співпраці з педагогами школи. Дружній педагогічний колектив школи допомагає виявити учнів провідні здібності і розвивати головним завданням шторму, яке я поставила перед собою, є громадська діяльність, що реалізується у вільний час від навчання. Організація різноманітних заходів, що будується на таких пріоритетах. Організація добрих і корисних справ, об'єднання дітей, виховання національної свідомості, любові до батьківщини, школи, родини, виховання активності, відповідальності, самовираження, самоутвердження, рівні спілкування у дітей в своєму об'єднанні, можливість їх соціально-громадського зростання. Щоб організувати активне шкільне життя, мені допомагає такі міністерства, як Міністерство здоров'я та права, інформації та друку. Зі мною майбутнє. Кожна людина повинна не тільки знати прекрасне, вміти її милуватися емоційно, а повинна й сама брати активну участь в створенні прекрасного навколишнього середовища, житті, праці. Актуальна проблема сучасності – це взаємодія людини і природи. Найважливішим аспектом у вирішенні проблем збереження природних ресурсів є освіта людей в області навколишнього середовища, екологічне виховання всього населення і особливо підростаючого покоління, адаптованого до вимог сучасного життя. Бажання творити прекрасне власними руками. Актуальність вивчення теми озеленення міста, на мою думку, беззаперечна, адже більшість населення планети проживає в містах. З кожним роком дана проблема для нашого міста стає найактуальнішою. Щоб вийти з актуальності даної проблеми, як лідер школи, я спробувала поставити чітко вибудовану мету нашої діяльності. Наша учнівська організація – це одна команда, яка разом зі мною дружно та впевнено крокуємо вперед до своєї мети. Ми об'єдналися для виконання корисних, добрих, важливих справ. Ми ставимо перед собою реальну мету, розвиваємо силу волі, віримо в свої сили та можливості. Ми не зупиняємось на досягненнях. Вчимось працювати на колегах, думаємо лише про позитивне і головне, вміємо захоплюватися корисною справою. Наше завдання має подвійний напрямок – формування екологічної компетентності юного покоління та включення в практичну природоохоронну діяльність. Влучення до нашої діяльності громади міста, учнів, батьків, депутатів, мешканців мікрорайону та всього міста, підприємства. Я Медведська Тетяна, обрана президентом дитячої організації «Ліцинія» – ліцею природничо-наукового навчання. У своїй діяльності я керуюся такими нормативними документами, як статут ліцею та статут дитячої організації «Ліцинія». Я проводжу роботи з розвитку учнівського самоврядування. Кожен учень може проявити себе у будь-якому напрямку, розвивати свої здібності у сфері навчання, приймати активну участь у конкурсах та фестивалях міського, обласного і навіть міжнародного рівня. Прагну наповнити життя нашого братства різноманітними справами, і не тільки навчальними, а й творчими, спортивними, пошуковими, щоб кожен знайшов улюблене заняття, відчув радість успіху, впевненість у собі, самоповагу. Я сприяю створенню в ліцеї психологічно комфортної атмосфери, щоб кожен ліцеїст відчув себе потрібним, захищеним, значущим. Саме для цього було створено скриньку довіри, де кожен учень може бути почутим. У співпраці з психологом в часописі нашого закладу та на сайті нашого закладу ведеться сторінка психолога, де він дає свої рекомендації.
Ми з членами дитячої організації «Лісинія» працюємо над такими колективними та творчими проектами, як «Пам'ять», «Перлина», «Інтелект». Рада омбудсменів спільно з психологом розробила проект «Ти не один». Наша команда бере участь у суспільно-корисній праці, проводить організаторські акції на здійснення загальнолісейських традиційних заходів. Разом з Шевською радою ми забезпечили проведення конкурсу «Милосердя», взяли участь у конкурсі «Безсмертний полк». А також плануємо активно працювати в рамках конкурсу «Голос ветерана». За участі Ради культури ліцею кожного року святкується День ліцеїста, День вчителя, новорічні свята, свято Дня перемоги, свято 8 березня. Ну, їх дуже багато і не треба всі перечислювати. Проходять конкурс талантів «Золота троянда» та інтелектуальні ігри між учнями «Паралелі», це «Брейрінг» та «Що, де, коли». Рада спорту безперервно веде пропаганду здорового способу життя. Вчитель фізкультури разом з фізоргами класів організовують різні ігри та створюють конкурси плакатів «Модель здорового способу життя». Вони проводять конкурсну розважальну програму «У здоровому тілі – здоровий дух». Комісія дисципліни і порядку у співпраці з Радою омбудсменів проводять виховні заходи, які спрямовані на утвердження поваги принципів до загальнолюдської моралі – це правди, доброти, гуманності, щедрості, справедливості. У цьому навчальному році силами даного міцного тандему проводилися зустрічі учнів з лікарями, працівниками дорожньої інспекції та прокуратури. З Радою лідерів ми розробили правила для наших учнів, головне з яких – твори, фантазуй сміловіше, шукай шляхи виконання рішень. В стінах ліцею приходить чимало свят та тематичних вечірок. Всі учні нашого закладу в цьому задіяні. Усім відомо, що під своєю опікою ліцей зосередив найталановитіших дітей «Жовтих вод». Ліцей – це наша друга домівка, і лише від нас залежить, якою вона буде. Дякую. Я зрозумів, що будувати шкільне життя – це не просто красиві слова. З того, що ми пізнаємо і робимо сьогодні, виростає наше завтра. І це дуже важливо усвідомити. Через рік я закінчу школу. Усі мої набуті вміння, навички, управління учнівською республікою, організаційні навички, вміння спілкуватися з молоддю та дорослими стануть у нагоді у подальшому житті. Я постійно виховую в собі сміливість, наполегливість, волю, а з цими якостями можу здійснити будь-яку мрію. За мною моє майбутнє у моїх руках, і від мене залежить майбутнє моєї держави. Друзі, я як президент загальноосвітньої школи номер 10, як лідер шкільної і дитячої організації «Сокіл», я закликаю вас бути чистими серцем, щирими душею, активними громадянами свого міста. Адже український народ споконвіків прагнув зробити свою країну багатою та квітучою державою. Ми – нащадки наших пращурів. Своїми діяннями втілюємо у життя мрію багатьох поколінь українців – жити в мирній країні серед людей талановитих, добрих та мудрих. Ми – молодь, і в наших руках зберегти пам'ять нашого народу. Тому я підтримую діяльність шкільного історичного клубу «Пам'ять». Ми – молодь. Я – лідер, і я завжди доводжу розпочати справу до кінця. Відповідаю за свої вчинки, намагаюся оволодіти всім добром, що створило людство. Вчусь на власних та чужих помилках. Я – лідер, тому закликаю вас творити корисні і цінні справи разом зі мною. Залучайте до реалізації поставленої мети однодумців, намагайтесь нести у будь-яку справу фантазію, творчість та кмітливість. Чи проводимо чи то шкільне свято, чи облаштовуємо довкілля, чи вшануємо ветеранів Великої Вітчизняної війни. Результати справи будуть ще успішнішими, якщо ви пропустите її через своє серце та душу. Отже, я лідер з позитивними життєвими установками та рішучим характером. І набір цих якостей допомагає мені досягати набагато більше, ніж інші. І я впевнена, що ви підете разом зі мною у будь-якій справі, якщо ця справа принесе користь не лише вам, а й всій громаді. Дякую за увагу. Кожен лідер, хто сьогодні захищав честь свого навчального закладу, відчував ту відповідальність, яка була покладена на нього. Ту відповідальність і за тих дітей, які навчаються в навчальному закладі, відповідальність також перед своїми батьками, що вони покладають на нього надії і майбутнє в тому числі. І
дуже задоволена тим, що у нас достойне покоління живе поряд з нами. І в кожному із них є громадянин, а також і патріот, патріот нашого міста. І от я думаю, що в такому тісному колі вже, бо залишилось зовсім мало учасників і групи підтримки, ми зможемо підвести підсумки грамотою відділу освіти, відділу у справах сім'ї та молоді. Нагороджується учениця 10-ї школи Пономаренко Ірина за участь в міському конкурсі «Лідерок». Нагороджується Сиса Владислав, учень 8-ї школи за участь в міському конкурсі «Лідерок». Куч Руслана, учениця 3-ї школи, нагороджується за участь в конкурсі. Нагороджується Назарець Єлизавета, учениця 5-ї школи, за участь в конкурсі. Кирилов Андрій, учень НВК «Перспектива», нагороджується грамотою за перемогу в конкурсі «Візитна картка лідера». Супрун Єлизавета, учениця гуманітарної гімназії, нагороджується за перемогу в конкурсі «Лабораторія проєктів». Ну а переможцем нашого конкурсу сьогодні стала учениця ліцею Медведська Тетяна. Я хочу поприветствовать вас. Вы сегодня достойно, действительно достойно показали свои лидерские способности. Мне очень приятно за то, что подрастающее поколение наше до такой степени развивается в хорошем направлении. Вот. Я хочу вам сказать, нету сегодня проигравших, вы все молодцы. Но только одним чуть-чуть не хватило дотянуть до этой славы и этой минутки. Так что я вас еще раз всех поздравляю, а тебе, как лидеру, вручаю, чтобы эти часы никогда не останавливались и считали все время твое лидерство впереди.